Україна приймає участь уже втретє в іграх нескорених і за 4 роки фактично, тому що ми вперше взяли участь у іграх нескорених в 2017 році, багато що змінилося і для ветеранів, і для військовослужбовців, які отримали поранення в зоні бойових дій, і для всього українського народу фактично. Коли ми починали в 2017 році займатися іграми нескорених, питання спортивної реабілітації не було на часі, воно не піднімалося, і фактично зараз це були тільки перші роки, коли Україна почала займатися людьми, які демобілізувалися і отримали фізичні і психологічні поранення, але спорт ніколи не був на часі. І в цей час, коли ми знали, що в Лондоні в 2014 році, а потім в 2016 відбулися ігри нескорених в Орландо, ми дуже зацікавилися цими іграми, тому що це однозначно був той захід, який нам міг допомогти відновленню учасників бойових дій не тільки з точки зору фізичного здоров'я, але з точки зору психологічного здоров'я і соціальної адаптації. Це дуже круто, той шлях, який пройшла наша країна, фактично за 3 роки з нуля, не маючи жодних програм для спортивної реабілітації ветерани, заходів, процесів, структур. Зараз ми вже маємо і процеси, і структури, і певні заходи проводяться, і є найголовніше план розвитку. Якщо говорити про самі ігри нескорених, то в 2017 році наша збірна складалася з 15 осіб. Цього року в Гаагу прилетить 20 поранених військовослужбовців і ветеранів. І ми надзвичайно вдячні організаційному комітету в Нідерландах за те, що вони дозволили нам привезти більше поранених ветеранів і військовослужбовців. Це повністю нова збірна. Ми щороку приймаємо непросте для нас рішення, чи ми дозволимо членам минулорічних збірних бути членами поточного року. Вони можуть брати участь у відборах, вони можуть брати участь у заходах спортивних і інших, але цього року ми знову ж таки через те, що військовий конфлікт продовжується, прийняли рішення, що вся наша збірна буде на 100% складатися з нових ветеранів військовослужбовців. Наша команда тренується зараз у 7 видах спорту, і ми плануємо додати 8. Наша команда вже тренується у плаванні, біг, штовхання ядра, метання диску, пауерліфтинг, веслування на тренажері, стрільба з лука. І в даний момент ми хочемо, і один з наших пріоритетів – це є командні види спорту, волейбол сидячи, і буквально нещодавно прийняли рішення про баскетбол на візках. І це, звичайно, що величезний крок вперед для нашої збірної, тому що командні види спорту поки що нам були недоступні, особливо на візках, особливо те, що потребувало особливого для нас обладнання, але в цьому році ми питання це вирішуємо, в тому числі за підтримки однієї з націй Invictus США, яка, оскільки ми не маємо досвіду в цьому напрямку, приїздить до нас у лютому і буде нам допомагати у тренуванні цього виду спорту. Вона також везе з собою візки для баскетболу сидячи, на яких ми будемо тренуватися. І вперше українські ветерани візьмуть участь у баскетболі на візках. І це супер, тому що ми впевнені, що члени нашої збірної після ігор нескорених будуть віддавати ці знання. Ми зараз говоримо не про професійних спортсменів, ми говоримо про новачків, які не мають, скажімо так, великого досвіду або зовсім не мають досвіду у тих видах спорту, в яких вони беруть участь. І це дуже цікаво, тому що наші тренера, які працюють персонально з кожним видом спорту, вони мають шанс поставити людину з нуля, тобто навчити їх щось. Ми пишаємося тим, що це солдати, в них багатьох з них є хороша фізична підготовка, типу загальна фізична підготовка, і їм дуже легко це вдається, і вони показують прямо надзвичайні результати, як для тих хлопців, які буквально там прийшли за півроку і спробували себе у тому чи іншому виді спорту, і це дуже круто. У нас є навіть позитивні історії хлопців, які побачили перший раз Invictus у госпіталі по телевізору, вони дивилися трансляцію і сказали собі, що тоді ось я повинен бути там, я потраплю у збірну. Він ще не міг навіть пересуватися в лежачому стані, і він через 2 роки вже у збірні, він в хорошій фізичній формі, тому що він усі ці роки йшов до цього, тобто це мотивація. Мені здається, що для учасників це асоціюється з доступним спортом та зі справжньою увагою до них, до їх історії, до питання їх реабілітації. І дуже важливий момент, що ми звертаємо увагу на психологічний аспект цієї реабілітації, тому що Invictus – реабілітація через спорт.
через участь у змаганнях, через дотичність, долученість до спільноти. Важливою частиною філософії ігор нескорених є не просто залученість ветеранів до власне ветеранської спільноти, а й залученість і підтримка власне родини та найближчого оточення. Разом з учасниками на ігри їде їх команда підтримки. В цій команді підтримки зазвичай близькі, рідні, це дружини, це діти будь-якого віку, це батьки цих людей, це найближчі друзі та колеги. Дехто бере собі у супровід також інших ветеранів, в тому числі учасників там попередніх ігор. Це дуже важливий такий компонент для них, мотивуючий, і можливість знайти нові дотичні теми для спілкування, такі загальні інтереси, які будуть надалі, скажімо так, скріплювати їх стосунки. Ми тут для того, щоб дізнатись всі тонкощі перебування, майбутнього перебування нашої національної збірної та всієї делегації, в тому числі офіційної делегації, саме тут, в Гаазі, в Королівстві Нідерланди. Одним з моїх головних завдань на цю поїздку було, окрім перебування офіційної делегації, окрім вирішення різних питань, було також з'ясування можливих опцій або умов проведення ігор нескорених у 2024 році саме в Україні. Ми будемо формувати таку заявку, от, робити презентацію для того, щоб і робити все можливе там цього року, для того, щоб подати таку відповідну заявку і поборотися разом з іншими країнами за проведення ігор нескорених 2024 саме в Україні. Для нас це дуже важливо, тому що фактично у нас зараз наразі 380 тисяч учасників бойових дій, 380 тисяч ветеранів. Для нас важливо залучити максимальну кількість ветеранів до різних реабілітаційних заходів, в тому числі і спортивної реабілітації. Invictus Games як яскравий такий івент, яскравий захід, яскраві спортивні змагання можуть стати таким собі досягненням, челенджем для багатьох наших ветеранів, які зараз наразі займаються спортом. We are Invictus.